На Чернігівщині працівники СБУ спіймали на хабарі голову міської ОТГ. Посадовець вимагав понад півмільйона гривень у представника місцевої комерційної структури, яка займається ремонтно-будівельними роботами. Хабарника вдалося затримати на гарячому під час передачі грошей. За 630 тисяч гривень фігурант обіцяв підрядника вирішити питання щодо укладання договору на проведення капітального ремонту спортивного комплексу для громадян. Правоохоронці затримали посадовця у власному автомобілі після передачі всієї суми неправомірної вигоди. Вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру і обрання судом міри запобіжного заходу. Тривають слідчі дії. Наразі встановлюється можлива причетність інших посадових осіб до протиправної діяльності.